Волинь у жалобі. До Луцька 22 листопада на щиті повернули додому тіла героїв, загиблих на війні від рук російських окупантів. Лучани зустрічали героїв навколішки із прапорами. Кортеж проїжджав через усе місто. Про дату, час та місце поховання кожного героя буде повідомлено окремо. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів.